Перше завдання для нас – це наступні вибори в новостворені громади. У нас 503 громади готуються до виборів, 146 йдуть у першій хвилі. Ми надіємося, що Центральна виборча комісія зможе прийняти рішення в серпні, і ці 146 громад підуть на вибори у жовтні місяці. Ми чітко закріпилися на третій позиції сьогодні через вибори, які відбулися у квітні цього року і у грудні минулого року. Ми так і плануємо залишатися на першому-третьому місці, зараз тестуючи структуру партії через місцеві вибори. Щодо прийняття участі чи не участі в президентських виборах, це буде рішення приймати з'їзд. З'їзд черговий відбудеться у грудні цього року. І третє, ми, звичайно, плануємо повернутися до Верховної Ради. Аграрна партія була в Верховній Раді з 1998, по-моєму, по 2002 рік. Тому ми ставимо завдання мати потужну фракцію аграрної партії у Верховній Раді. Тим більше, що ми сьогодні на місцевому рівні маємо більше 4 тисяч депутатів, починаючи від районної ради і завершуючи обласними. Тому завдання стоїть вигравати вибори.